пішли на Майдан, знаючи, що можуть не вернутися. Але вони боролися за те, щоб наша Україна була країною для наших дітей, країною демократичною, країною цінностей, країною совісті, країною права. Герої Небесної Сотні віддали своє життя, щоб ми мали право жити на вільній українській землі. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Білорусь, у якій за власну думку не кидають до тюрми. Білорусь, яка чудово спілкується білоруською мовою. І яка має мати. Нам треба просто наше право. Здобути той вогонь, який сьогодні палає у наших серцях і не дає стати свої позиції. Їхня жертва не дає нам відступити. Але їхня жертва дає нам обов'язок боротися. Thank you.